Шановні земляки, сьогодні ми вкотре зібралися знову з трагічної події. Гірким болем трагічна звістка звалася в серці наших земляків. Неблаганна смерть забрала ще одне молоде життя захисника смілянина Бевза Володимира Миколайовича. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, світ української нації. Бевз Володимир служив солдатом, оператором 3-ї роти 1-го механізованого батальйону військової частини Збройних сил України. 4 листопада 2023 року загинув в районі Донецької області під час гранатометного, артилерійського та танкового обстрілу зі збоку рашистських військ. Шануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Бевза Володимира Миколайовича. Шановна смілянська громада, знову ми зібралися, щоб шанувати пам'ять і провести останній земний путь нашого земляка, героя Володимира Бевза. Дуже важко хоронити людей, які стали на захист нашої батьківщини, наших сімей, рідних, які, не дивлячись ні на що, стали грудьми на захист нас і поклали своє життя. Так і Володимир поклав своє життя за нас сьогоднішнє, за наше сьогодення і за наше майбутнє. Від імені голови Черкаської районної військової адміністрації Валерія Бандурко, від себе і своєї сім'ї хочу висловити глибоке співчуття рідним, знайомим, близьким Володимира. Вічна пам'ять Володимиру і всім, хто поклав своє життя. І слава Україні! Вкотре білий смуток прийшли в наше місто. Сьогодні ми зібралися в цьому храмі, щоб віддати слова глибокої шани та поваги нашому герою, нашому землякові, молодій людині, якій ще жити та творити, виховувати дітей, але він прийняв для себе рішення єдине вірне – піти захищати нас з вами від цієї рашистської нечисті. Немає слів для втіхи рідним, близьким, братимам, всіх, хто знав Володимира. Від імені міського голови Сергія Ананка, всей смілянської громади, висловлюю найщиріше співчуття родині загиблого. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні! Thank you.
молимо Бога, щоб Господь прийняв його душу, як жертву, яку він віддав за ближніх своїх, за друзів, за всіх нас з вами, віддавши найдорогоцінніше своє життя, молоде життя. Життя, яке могло скластися зовсім по-іншому, в тих умовах, які були в мирний час. Але так судилося йому, що він загинув, захищаючи, боронячи державу. Володимира я знав з дитинства, бо ми росли в одному дворі, жили в сусідніх будинках. І важко говорити про тих людей, яких знав особисто, коли їх смерть вириває таким от чином із життя. Не через хворобу, не через старість, а саме молоде життя забирає, вириває від близьких, від рідних, від знайомих. Але ми сьогодні скажемо йому світла пам'ять, Царство Небесне. Будемо просити Бога, щоб Господь простив йому як людині всі гріхи, які були в нього, тому що кожен грішний не без гріха. Нехай залишається в нашій пам'яті те, що він дійсно виконав свою місію на землі, своє призначення як чоловіка, мужньо боронячи нашу країну. Царство Небесне воїну Володимиру, світла пам'ять.